Юридично добровольчих батальйонів в Україні не існує з 2015 року. Де-факто, нині вони тримають оборону на найбільш небезпечних ділянках фронту. Про один з таких добробатів і піде мова. Знайомтеся, 8-й окремий батальйон Української добровольчої армії «Аратта». Значення слова «Аратта» можна трактувати як порядок, устрій, закон. І це суть діяльності добровольчого батальйону. Ви в гостях в Української добровольчої армії 8-го батальйону, я командир батальйону Андрій Червень. Почалося в 14-му році з березня місяця. Ми з Майдану, після того вишкільні центри, після того у Дмитра Анатолійовича Яроша на базі 5-го батальйону в Покровському в травні місяці. Перші бойові зіткнення в Пісках. Після того в листопаді місяці 14-го року на Михайла, сюди в Маріупольський напрямок, було прийнято рішення для того, щоб перекрити намагання десь Росії. Була така тоді істерія, там сухопутний коридор на Крим вони хотіли пробивати через Бердянськ десь там. І на той час ми ще як бійці правого сектору зайшли сюди в Маріуполь і до сьогоднішнього дня тут уже 2,5 роки. Оцей феномен добровольців, який був започаткований, починаючи з Майдану, і пізніше ті добровольці, які пішли на війну, ми десь в тому такому живому такому статусі, вигляді залишились до сьогоднішнього дня. Він є для нас самий прийнятний, який відповідає нашим побажанням і нашим викликам, які стоять перед нами. На думку Андрія Черня, для перемоги однієї зброї замало. Ми вільні в своїх рішеннях, ми дисципліновані, ми мотивовані, хлопці чітко розуміють свою мету, а росіян бороти тільки силою зброї, по великому рахунку, треба мати ще щось більше, аніж просто танки, там, артилерію і тому подібне. Треба мати бажання, треба мати дух і відчуття самопожертви заради своєї землі. Для підтримки боєздатності батальйону щомісячно необхідно 30 тисяч доларів. Кошти збирають усім миром. В грошовому еквіваленті батальйон мій потребує приблизно 25-30 тисяч доларів щомісяця. Їх в мене немає, але при нагоді десь якісь люди, вже волонтери, люди такі доброзичливі, доброчинці, з'явилися за 3 роки цієї війни. Вони стали справжніми друзями нашими. Це, в принципі, і бізнес такий середньої роки, який планово закриває зарплатню по батальйону. Це в кількості приблизно 150 тисяч гривень в місяць. Закривають бізнесмени Львівщина, Харківщина, Одеса. От сьогодні мені люди допомогли грошима з Одеси, і вони, в принципі, закривають. А такі поточні витрати провідник Дмитро Анатолійович Ярош допомагає. Десь я вишукую якісь моменти серед своїх друзів. Так. Харчування також повністю залежить від волонтерів. Ви сьогодні приїхали в компанії людей, які з нами з початку днів, і бачите, як ефективно. 3 буса продуктів, цього вистачить дуже надовго. Добровольці постійно контактують із закордонними українськими діаспорами. Ми шукаємо контакти для того, щоб українці за кордоном розуміли, що сила, яка може змінити цю країну і витягнути її з цієї ситуації, де вона зариється, тільки є добровольці. І ми вважаємо, що це наші однодумці, наші побратими, що це ми є тою силою, яка може претендувати на владу в країні. У листопаді минулого року Андрієві Черню і ще 5 бійцям батальйону президент особисто вручив державні нагороди за мужність. Нагороджені 4 бійці орденом Богдана Хмельницького, Хмельницького і 2 бійці за мужність. Ранок у батальйоні починається з зарядки, далі шикування. Перед сніданком, обідом і вечерею – молитва. Фронта! Слава Україні! Героям слава! Загалом розпорядок на базі мало чим відрізняється від армійського. Істотна різниця – щоденні кількагодинні тактичні заняття. Окремо у вишкільних центрах тренують молодь. Молодь у нас гарна, отлична, як бачите самі, толкова. Это дух нации, это наши патриоты молодые, которые будут нас в дальнейшем менять, что здесь, что там, что на фронте, что в тилу. Молодь налаштована патріотично. Хлопці кажуть, вчаться захищати батьківщину. Я хочу тут пройти вишкіл та через 2 місяці йти вже офіційно на передову. Хочу все ж таки захищати, як повторюся, свою рідну землю. У вишкільному центрі на базі батальйону тренуються не лише хлопці. Тяжко буває, сама на це пішла. Це не останній мій вишкіл, так що я думаю приїжджати сюди
і в своє совершеннолітті буду тут. Молоді бійці із досвідом дивуються одноліткам, котрі живуть цивільним життям. Ну, і то, що зараз проблема велика в молоді, наркотики дуже велика. Приїхав буквально на пару днів на праздники домой, і більшість моєго возрасту, з ким учився в школі, там общався до других школ сейчас. И как-то, не знаю, может, после года перебывания на базе здесь, там, немножко поездил, повоевал, как-то по-другому немного воспринимается это. Хотелось ожидать лучшего от молодежи нынешней. Как-то неправильно ведут себя. В Аратті служить і наш земляк із Шепетівки, 20-річний Ярослав Свєшніков. Навчаючись у Шепетівському профтехсліцеї, Ярослав воював. Каже, про це викладачі навіть не здогадувалися, бо хлопець говорив, що заняття пропускає через хворобу. Бої були жорстокі за селище Піски. З нами, з батальйоном ОУН, були правий сектор, добровольчий український корпус, була 93-я бригада. Коли я відбув, наприклад, там 2-3 місяці відбув в Пісках, я вертався в Шепетівку, як нічого не бувало, я ходив в училище, тобто там придумував в училищі всякі історії, що якби, що я там чи заболів, чи ще щось, то взагалі смахово на те, що я прогулював просто учебу. Про те, що Ярослав воює, рідні дізналися з телебачення. А все дізналися через телебачення. Якби. Побачили мене на телеканалі ICTV, зараз повні. Позвонила дружина, каже до мене, де ти є? Кажу, практику проходжу в Києві, тобто, здесь заробляю гроші одночасно. Вона каже, якщо чесно. Кажу, серйозно, що під Києвом, там. А вона каже, не бреши, ти зараз в Пісках знаходишся. Бо я це дуже часто скривав постійно, що я не хотів, щоб вона знала. Я хотів, щоб вона просто думала, що я працюю, щоб не переживала, щоб менше було це все. Тоді я вже розказав правду, да, дійсно, я в добровольчому батальйоні ОУН, селище Піски, Ясиновацький район. Вона ж зразу каже, я це знаю, я дивлюся новини, а на той час селище Піски була сама гаряча точка. Донецький аеропорт, також ми теж робили виходи, ходили на підтримку 95-ї бригади на той час. Хочу сказати, що це не АТО, це війна. Це настояща українсько-російська війна. Хто не був, то той не зрозуміє цього. Боєць Назар у підрозділі від початку заснування батальйону. Так, зараз дуже мало з тих всіх старих залишилось, я в тому числі з них. Після цього там почалися бої, після цього ми стали батальйоном, розрослись трошки. До війни Назар не служив, але з дитинства марив військом. Ні, я до цього не служив, але дуже мав близький зв'язок в військовій частині. Там приїжджав, мене дідусь працював в військовій частині. Так, я завжди був маленький, там мама на роботі, тато на роботі, я завжди приїжджав з дідусем, там їздив і дивився, мені воно завжди було дуже цікаво. Та і до цього так підпільно марив зброєю. На війну Назар прийшов з шоу-бізнесу. Почав займатися шоу-бізнесом, їздити там всюди по різних. Спочатку я почав займатися діджеїнгом, там треки писав, грав, їздив. Потім познайомився, є така фірма у нас в Львові «Ехо». Так, почав працювати там, почали сцени ставити, звук, світло. Такі сфери. У Києві Назар познайомився з хлопцями з правого сектору. Разом потрапили до Широкіного. Хлопець пригадує свій перший бій. Насправді, коли ми їхали в перший бій, я такий один маленький був. А дуже багато таких пацанів сиділо, великих, здорових. І думаю, я такий маленький, що я тут зроблю? Так, яка війна? Так, а потім там хтось почав говорити, когось там везли в АТО, а на війну привезли, хтось там ще поїхав додому. Я зрозумів, що не фізо грає роль. Грає роль то, що тут і тут. Я добре тоді, що в війні не розбирався. Стріляли, стріляй туди, там, звітам стріляй. Потім нашого одного хлопця поранили, пуля на виліт прийшла. Та він якось так закінчився. Я думав, після цього все, може мені війни не треба. Але приїхав додому, на базу приїхали, і дня два я посидів, і я зрозумів, що мені не вистачає цього адреналіну. У вільний час Назар пише музику, треки продає, а на виручені кошти купує зброю. Можна трек один написати за 9 годин, а можна його написати за 9 місяців. Продав багато. А за це відносно купляв зброю. Всяке таке. До зброї там запчастини. Бо дуже багато у нас трофейна зброя майже вся. І там, припустимо, ми її забираємо, там чогось не вистачає. Нині на Назара покладені функції батальйонного зброяра. Я зараз дуже багато чим займаюся. Зброєром. Там ремонтую, видумую якусь зброю. Щось там, якісь ракети придумуємо спільно з нашими друзями, чеченцями. Армія маленька, нічого не маємо, зброї немає. Візьміть першу чеченську війну,
вони не мали нічого, не мали один самоліт на озброєнні. І там пару якихось автоматів, щось туди-сюди, але вони її виграли. Їх всього населення було мільйон зі всіма. Разом з українцями проти російської агресії воюють і чеченські добровольці. На Україні перебувають з серпня 2014 року. Росію називають спільним ворогом. Общий враг, наш общий враг, який настав всіх. У нас війна з Росією йде з 90-х років. На території Чечні воно було, то спихивало, то утихало, разные времена. Сейчас действительно у нас очень много потерь. Мы действительно ослабли, чтобы мы не говорили, но мы почти все, что у нас есть, мы исчерпали все. Но мы ни одной секунды не сдались и не собираемся сдаваться. Не то, что сдаваться, но мы даже отступать мы. Просто у нас там закончилось все средства на продолжение крупномасштабных каких-то действий. Это не значит, что мы где-то сидим, сложа руки и ждем чего-то. Мы сегодня здесь, завтра в другом месте мы будем бить врага, как можем, сколько можем. Так как цену свободы, я думаю, лучше всех мы знаем, так как мы заплатили за это очень дорогую цену. У безперервних війнах за незалежність своєї батьківщини чеченський народ втратив третину за свого більш як мільйонного населення, каже Муслім. Продовжуємо цю війну, допомагаємо Україні, обучаем солдат, ну как бы добровольцев, новичков. У війні чеченський комбат звинувачує путінський режим. Мы как добровольцы приехали, так как знаем опять же этого врага подлого, коварного. Такая страна, вот эта Россия. Страна-то вообще-то и, наверное, и не виновна в целом. Но руководство и режим там, который вот стоит вот это, окружение Путина и система его. Ее надо всеми силами разрушить, убрать, и тогда многие люди, многие страны освободились бы от этого зла. Перед нашим виїздом комбат Арати передав привітання друзям з Хмельниччини, котрі усіляко допомагають добровольчому батальйону. Від мене вітання справжнім друзям нашого підрозділу. Це мер Хмельницька, хороший хлопець, завжди про нас згадує. Йому привіт зараз передовою, передаємо від нас. Ваш очільник поліції місцевий також друг є, завжди допомагає, завжди готовий. Мені головне, щоб допомагав тим волонтерам, які збирають допомогу для фронту. Тому їм великий привіт. Завжди можуть до нас розраховувати, ми завжди підставимо плече в якихось важких ситуаціях. Так, як вони підставляють своє плече сьогодні нам.